Майстер-клас, як правильно латати ями на дорогах, пообіцяв провести дніпрянам заступник міського голови Михайло Лисенко. Так чиновник відповів активістам, які днями самотужки ремонтували новий міст. Нагадаємо, офіційну реконструкцію призупинили в грудні 2018-го, та після зимової відлиги тимчасовий асфальт зійшов разом зі снігом. Ребята захотели попиариться, у них получилось, никаких проблем. Могу с ними вместе уложить, если они где-то захотят. Даже покажу, как работать виброплитой, и дадим еще эмульсию, чтобы обработать яму. С удовольствием. Ребята молодцы. Капитальный ремонт всех міських дорог после зимы чиновники обещают розпочати у березня.